Станом на сьогодні в Чернівецькій області зареєстровано 638 пожеж проти 436 в минулому році. Це у нас становить ріст 46,3% від загальної кількості. На жаль, на пожежах у нас загинула 21 особа проти 19 осіб у минулому році. Найбільше пожеж у нас виникло це в місті Чернівці – 184 пожежі, у Вижницькому районі – 69, Заставницький район – 49, Сторожинецький – 86 та Сокирянський район – 33 пожежі. Це райони, де найбільша кількість пожеж. У житловому секторі станом на сьогодні виникло 542 пожежі проти 340 за аналогічний період минулого року. Також у нас в даному напрямку спостерігається ріст на 46%. Найбільше пожеж у житловому секторі у нас виникло в 4 районах. Це в Хотинському районі 49 пожеж, в Вижницькому районі 69, в Заставницькому 49 та в Новоселицькому районі 53 пожежі. Основними причинами виникнення даних пожеж це було у нас недолік конструкції та виробництва електроустановок, коротке замкнення електромережі, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки під час монтажу та експлуатації електромережі і порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Це було в зимовий період у нас. Також у житловому секторі у нас загинуло 7 осіб проти 3 осіб в минулому році. Ріст загибелі у нас допущено в Новоселицькому районі та місті Чернівці. У зв'язку з тим, що у нас спостерігається ріст пожеж в області, управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій проводиться комплекс організаційних та практичних заходів щодо попередження пожеж в житловому секторі. Так, протягом поточного року інспекторським складом управління було проведено 207 відпрацювань населених пунктів області, де було проведено перевірки 4122 помешкань. Це ми приходили до громадян, обстежили їхні приватні будинки, в разі виявлення порушень вказували на недоліки, які необхідно усунути для того, щоб запобігти виникненню пожежі. На жаль, під час горіння трави загинула одна особа. Це в Путильському районі село Паркулино, де громадянин сам підпалив дану траву. І повіяв сильний вітер, полум'я розширилось на велику територію, і чоловік не міг звідти вибратися і на місці загинув. Також з цими пожежами було знищено 410 дерев, пошкоджено покрівлю двох гаражів, 300 метрів лінії електропередач, знищено одну господарську будівлю і один комбайн. Найбільш пожеж, пов'язаних з горінням сухої трави, спостерігається у нас в Заставницькому районі 30 пожеж, місто Чернівці 27, Сторожинецький район 17, Хотинський 14 та Вижницький район 13 пожеж.